момент просто вбивчий був у Павла Тарана. Вийшов він сам на сам із Власенком, поклав воротаря на лід, але з незручної руки вже в порожні ворота не влучив, або ж у верхню частину порожніх воріт. А от зараз білий Барс своїм шансом користається. Куцевич виїхав із-за воріт, не став ні з ким ділитися передачею і сам направив шайбу у ворота. Дубль Владислава Куцевича у сьогоднішньому матчі –